маленький і уютненький. Я вам хочу сказати, що я люблю Європу, тому що зайдемо з вами на територію, то так, так тихо, затишно, чесно. Я... Надо старти руку, обязательно підійти от цього камінчика. Ісуса. Що у нас бажання зараз одне, щоб закінчилася війна, щоб наші захисники прийшли додому, живі, здорові, щоб весь мір був би здоровий, щоб всі люди були здорові. Це зараз, мені кажеться, головне, головне бажання кожної людини. Я дуже люблю цей храм. Тут так тихо, так чисто, так красиво. Боже, дивіться, це, я не знаю, так затишно. Ми їхали на 7-й, і я завжди їду, і стою тут, і хочу, щоб ви теж зі мною доторкнулися. Я кажу, камінчика на удачу. Потрогали за мною. Зараз Леся пішла купити. Тут церковна лавочка. Леся купи свічки, взяв свічки, подивіться, як тут хорошо і красиво. Це все буде добре. Та да. Я хочу вам підійти до всі цілиці, ви знаєте? Світа. Це не слава, це чисто світа, це не слава. Немного случаев, которые мне интересуются, которые на Ашкотовом на войне, вот я тоже знала, как все было, это мне не рассказывают. Не то, что там кто-то, а именно эти, которые с этими войнами, да? Это же хорошо. Вы знаете, это... Я до всіх поставляю храм, до всіх цілиця вона дуже сильна. І я хочу, щоб ви теж зі мною коней постояли, тому що треба просто молитися, молитися і молитися. Все буде добре, по-другому не буде ніяк. Так що, мої хороші, якщо у вас немає важливості сходити в храм, то сьогодні ви з світулечкою сходили в храм, постояли, мислями за мною поставили свічечки, помолилися. І... Ви знаєте, на все воля Божа. Я знаю, що все буде добре, по-другому ніяк. Так. Ви обов'язково повинні, коли їхати в храм, обов'язково йти до Христа. Обов'язково прикоснутися, обов'язково, знаєте. Наскільки ви знаєте, наскільки тут тихо, позитивно. Я ще, ви може мене не помните. 2-3 роки назад. А ви ж мені казали, ви з Дібошовки. А я кажу, а я з Сирови. Ви просто не помните. Не помните, да? Да, я помню. Ну, давайте, давайте. Сирови, ви мене збирати не вибили, хто не їде, нема такого. Нема, так, нема. Спокойся, дуже хорошо. Все добре буде. Так, це рідне, так. Так, так. Так що любі, мира, добра і позитиву.